На Волині від інфекційної хвороби кашлюк померла двохмісячна дівчинка. Трагедія сталася у родині, яка проживає у селищі Торчин Луцького району. Як розповіла нам мама немовляти, дитину лікувала сімейний лікар. Та коли ситуація набула критичного характеру, немовля повезли в інфекційну лікарню. Врятувати малечу не вдалося. Сім'я, у якій сталася трагедія, є багатодітною. Було 5 дітей. Найменшенька двохмісячна дівчинка захворіла на кашлюк. Попередньо на цю хворобу перехворіла старша дитина. Щеплення не було, адже батьки відмовилися від вакцинації. При перших ознаках хвороби мама немовляти звернулася до сімейного лікаря. Сказали вдома лічитися, повинна відкашляти. Це такий коклюш, мамочка, ви повинні знати, бо старша дитина вже переболіла. А в мене старша дитина, що має зараз 5 років, вона 8 місяців переболіла. Лікувалися справді вдома, спостерігалися у сімейного лікаря Наталії Грамчук. Коли стало гірше, маму з дитиною таки направили до інфекційної лікарні, але було уже пізно. І ми, виходить, через 5 днів знову звернулися, як антибіотика пропали, знову звернулися в лікарню. Знову до них прийшли до сімейного лікаря. Вона сказала, ну, коклюш, ну, ви знаєте, що це таке, не знаю. Ну, то проводьте сюди, будемо слухати, щоб ніяке запалення не сталося, нічого. Сказала вона, критів немає. Але я вже сильно була, ну, я стала казати, що вона їсть погано. І кажу, і вона каже, ну, вона вас і зблідла. Ото, що зблідла, то я вам дам направлення. І вона дала мені направлення одразу на лут. В інфекційну лікарню дитина вже потрапила із запаленням. Мама каже, що ніяких претензій ні до кого немає. Я не знаю. Я нікого не виную, нікого. Не Наталі Федорівні, не те, що слухала. Я знаю, що це Божа воля і все. Я знімаю так, як є. Ми зв'язалися зі сімейним лікарем Наталією Грамчук. Коли вона почула, про що хочемо запитати, зв'язок обірвався. Я правильно потрапила, Гранчук Наталія. Алло. Я правильно потрапила? Це Гранчук Наталія? Ви хто і що ви хотіли? Я журналіст телекомпанії «Аверс». І я знаю, що у вас, ви лікуючий лікар, були дитини, дівчинки двохмісячної, яка померла потім від коклюшу. Алло. Алло, ви чуєте мене? Алло, вас дуже погано чути. Я зараз вам перетелефоную, добре? Більше від нас слухавку медик не взяла. У Волинському обласному лабораторному центрі МОЗ нам повідомили, що провели власне розслідування. Хочу почати з того, що зареєстровано, у нас спостерігається ріст захворюваності на кашлюк. Так, зареєстровано за 6 місяців 66 випадків, за минулий півріччя в нас випадки не реєструвалися. Ну і зареєстровано такий трагічний випадок, померла в Луцькому районі двохмісячна дитинка від ускладнень кашлюка. Нашими фахівцями було проведено епідеміологічне розслідування. Встановлено, що в даній сім'ї проживає ще інші проживають дітки, які не вакциновані від кашлюка в зв'язку з відмовою батьків. Зазначимо, що дівчинка, яка померла на момент хвороби, навіть не досягла віку вакцинації. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.